Політика UA в ефірі парламентського. Я радий вітати усіх наших глядачів. Гість нашої студії – заступник директора Інституту світової політики Микола Білісков. Пане Миколо, доброго дня. Доброго дня. Отже, в Україні в 10 областях вступає в дію указ президента про запровадження чи введення в дію режиму воєнного стану. Пане Миколо, що це таке воєнний стан? І як на практиці жителі цих регіонів відчують? Відповідно до закону 2015 року, який в статті 1 чітко визначає, що це є особливий режим, який запроваджується для того, щоб створити всі можливості, надати всі державі механізми, керівним структурам для того, щоб протидіяти або загрозі прямої агресії, або вже з початком прямої агресії. Насправді те, що Верховна Рада проголосувала в понеділок ввечері, відповідно це ми побачили, це було звичайно компромісне рішення. Відповідно, скільки спочатку планувалося запровадити по всій території України, це перший момент. І другий момент запровадити не на 30 днів, відповідно. І плюс ми отримали чітко гарантію заяву президента, який має можливість вносити навіть своїми ремарками зміни до того, що він запропонував, що обмеження, які, звичайно, будуть, тому що не можна уявити воєнного стану без обмеження прав, так чи інакше. Вони пов'язані з цим процесом, скажімо так, необхідність протидії агресії, яка зумовлює необхідність обмеження прав, вони будуть задіяні виключно, якщо буде справді повномасштабне російське вторгнення відповідно на територію України. Зрозуміло, в першу чергу, ці 10 областей, де оголошений воєнний стан, тому що вони мають кордон або з Російською Федерацією, або і з тими територіями, де Росія має свої сили. Ну, тобто це насправді таке компромісне рішення. І, по суті, наскільки можна орієнтуватись на заяви з боку президента, секретаря РНБО, представників різних кабінету міністрів, тобто економічного блоку, по суті, це ніяким чином не вплине на жителів України. Відповідно, тобто, якщо це і буде вплив, то, наприклад, на тих громадян Російської Федерації, які перетинають кордон, і вже, наскільки можна зрозуміти, кількість тих росіян, яких завертають, по суті, через Мінськ на Москву, відповідно, якщо це авіасполучення, вона, звичайно, збільшилася. Пане Миколо, чи правильно я розумію, що це такий собі запобіжник, який для українців буде невідчутний у разі, якщо не настане більш гірша ситуація, коли запрацює на повну режим воєнного стану? Абсолютно, абсолютно. Це компромісне рішення, такий запобіжник, який, звичайно, створює, дає додаткові можливості для керівництва держави, для військового керівництва, для того, щоб діяти в разі потреби. Але, знову ж таки, було напрацьовано певне компромісне рішення, яке дозволяє максимально мінімізувати негативні наслідки будь-яких обмежень для українського населення. По суті, ми продовжуємо жити, українські громадяни, в тому самому стані, який був і до цього, відповідно, навіть не оголошено мобілізацію. Тобто, якби була мобілізація, це вже інший рівень, відповідно. Пане Миколо, яка кінцева мета? Від експертів і навіть від військових експертів ми чуємо, що ані 30, ані навіть 60 днів недостатньо для того, аби перевести все на військові рейки. Для чого ці 30 днів? Взагалі тут треба говорити навіть не про 30 днів, а взагалі, чого з'явився військовий стан. Тобто, чого з'явилася ця пропозиція? Ну, давайте повернемося до неділі, до того інциденту, який мав місце. Це якісно інший випадок ескалації. В чому ця іншість? Тут росіяни діяли відкрито, тобто тут не були зелені чоловічки, тут не їх там нет, відповідно, присутність, яка офіційно заперечується. Тут відкриті дії ФСБ, відповідно, прикордонної служби ФСБ, морської охорони і навіть Чорноморського флоту, тому що в інцидент були задіяні кораблі Чорноморського флоту. Тобто ми маємо новий рівень ескалації. Поставте себе на місце президента України. Ви маєте новий рівень ескалації, вам треба не просто сказати, я стурбований, мені ці дії не подобаються, засудити їх. Вам треба показати якийсь новий рівень, відповідно. Але так зрозуміло, що формально ні за 30, ні за 60 днів ми нічого не зробимо. Це просто такий сигнал в кінці кінців Російської Федерації, що ми реагуємо якось по-іншому. Я б сприймав це так, що президенту якось треба було реагувати по-іншому, ніж до цього, тому що зовсім інший рівень ескалації. І обрали саме такий запобіжник. Хоча так, насправді, ні 30, ні 60 днів навіть повну мобілізацію провести буде важко. Або так само перевести виробництво на військові рейки. Навіть зараз гіпотетично, якщо уявити додаткові ресурси кинути на військове виробництво, відповідно, на військово-промисловий комплекс, теж вони не дадуть результатів там ні за місяць, ні за два. Навіть питання відкрите, чи є додаткові потужності, які зараз навіть дозволяють вести, чи треба, наприклад, закуповувати додаткові станки, додаткових людей наймати, це на підприємство ВПК, щоб випускати військову техніку. Це треба більше сприймати як такий крок, який був вибраний свідомо. Відповідно, потім прийшлося йти на певні політичні компроміси, внутрішньополітичні компроміси, але в кінці кінців показати росіянам, що ми готові, відповідно, такий інструмент є, ми готові на такі кроки в випадку більш серйозної загрози. Чи правильно я розумію, що унікальність випадку у Керченській протоці є, по суті, відповіддю, чому саме зараз режим воєнного стану був введений, а не кілька років тому, про що говорили багато політиків? Тут є два моменти. З одного боку, так, ситуація, яка мала місце 25 листопада, відповідно, в неділю, але з іншого боку, якщо прочитати указ, тобто, відповідно до закону про режим воєнного стану, в указі
чітко повинно бути прописано, чому президент ініціює такий відповідно стан. І там, в тому числі, вказується на постійну, перманентну існуючу загрозу з боку Російської Федерації, тобто широкомасштабне вторгнення. І треба віддати належне головне управління розвідки Міністерства оборони в понеділок провело потужний брифінг. Відповідно, представило докази, в першу чергу, по військово-повітряним силам Російської Федерації, тому що, відповідно до наказу, наша протиповітряна оборона, військово-повітряні сили, вони приведені в режим підвищеної готовності. Тобто, тут два фактори спрацьовує. І, по суті, ми таким чином росіянам загалом демонструємо, то не лише з прив'язкою до Керченської протоки, відповідно до інциденту, загалом ми демонструємо, що у випадку необхідності ми готові йти на цей крок, і ми загалом готові, тому що, знову ж таки, ми йдемо, в 2019 рік входимо. І існує така гіпотеза, вона доволі цікава, що якщо, наприклад, росіянам не дасться досягнути своїх цілей на Україні політично, тобто через вибори, вибори президента меншою мірою, вибори парламента більшою мірою, тому що 451 є різниця, відповідно, провести свої сили. Якщо цього їм не вдасться, вони будуть застосовувати військовий фактор. Тобто це загалом такий сигнал Російської Федерації, можна в тому числі трактувати напередодні 2019 року, тобто не лише прив'язуватися до Керченської протоки, а загалом те, що відбувається на наших кордонах. А на наших кордонах із 2016 року ведеться систематичне військове будівництво, перекидаються армії, відповідно, сухопутні армії, перекидаються, створюються аеродроми додаткові, відповідно, модернізується парк авіації в першу чергу, тому ні, не лише прив'язуватися до Керченської протоки треба. Пане Миколо, ну а стосовно території поширення воєнного стану в Україні, чи правильним був компроміс, на вашу думку? Адже, по-перше, чи менші ризики в тому ж Києві чи Львові, на відміну від Одеси чи Херсона? І, по-друге, деякі експерти говорять, що якщо використати цей час для оптимізації логістики та інших, то розробити це в рамках окремих областей практично нереально. Якщо б це була вся країна, це було б краще. Я не думаю, що вони розробляються в випадку окремих областей, тобто рішення вони, звичайно, розробляються по всій Україні. Ні, рівень загрози звичайно більший в прикордонних областях, тому що в першу чергу вони приймуть випадку початку агресії, це буде звичайно сухопутна агресія. Так її підтримуватимуть з повітря. В випадку це об'єктивно, це логічно. Але перші області, які відчують, звичайно, не дай Боже, вони відчують, але відчують на собі саме прикордонні області. Відповідно, тому знову ж таки тут треба розуміти одну річ: те, що ми мали в понеділок уже в Верховній Раді, це вже значною мірою на це впливали внутрішньополітичні розрахунки. Тобто президент ініціював відповідне введення воєнного стану, але об'єктивно виникло питання, чи не скористається він з своїх внутрішньополітичних розрахунків для того, щоб не було претензій, президент змушений був іти на компроміси. Відповідно, тому те рішення, яке ми отримали, треба розуміти одне: на нього впливали не лише військові фактори, як такі, не фактори стратегії, але й внутрішньополітичні фактори, які грають ролі. Президент пішов на це, свідомо пішов на це для того, щоб була більша легітимність відповідного рішення. Якщо 30 днів не вистачить, якщо ситуація не покращиться, що буде далі? Тоді, значить, буде ставитися питання, я думаю, про продовження режиму воєнного стану. Але тоді процедура знову, як це ми спостерігали, через Верховну Раду. Наскільки я розумію, так. Це буде так відбуватися. І ну, тут будемо дивитися, насправді, як відбуватиметься. Знову ж таки, багатьох зараз політичних сил, навіть в партнерах по коаліції, Народний фронт, в першу чергу, вони не були готові якраз на 60 днів запроваджувати. Ми сказали, ми готові лише на 30, а далі подивимося. Тобто будемо спостерігати за ситуацією. Тут треба розуміти одне, що рівень загрози, він зберігається значною мірою. Такий серйозний рівень загрози, він є постійним для України. Тобто ми постійно змушені жити під цим рівнем загрози. Але я думаю, що якщо нічого не станеться, ніяких інцидентів, з кінця цього року Україна знову житиме в нормальному режимі і 1 січня, так як треба, війде в передвиборчу кампанію. Деякі експерти говорять, що введення режиму воєнного стану є дуже важливим і потужним сигналом нашим західним партнерам стосовно цієї ситуації, яка розгортається в акваторії Чорного та Азовських морів. Станом на сьогодні, на вашу думку, як і наскільки почутим є цей сигнал? Ну, все-таки цей сигнал для Російської Федерації, в першу чергу. Тобто, звичайно, нашим західним партнерам треба бачити, що Україна готова воювати за себе, тому що ніхто за нас воювати не буде. Це розуміють усі на Банковій, я думаю, в Генштабі. Відповідно, насправді тут ситуація неоднозначна з реакцією з боку Заходу, оскільки, скажімо, чим далі на захід, чим далі подалі від кордонів Російської Федерації, то чіткіше звучить сигнал, відповідно, що обидві сторони повинні проявляти стриманість, обидві сторони повинні деескалувати ситуацію. Беззастережно нас лише підтримали Польща, країни Балтії. Тобто вони не використовували в своїх заявах такі речі, як взаємна така поміркованість, стриманість в поведінці, необхідність деескалації. Тобто
Я думаю, в кінці кінців наш сигнал про введення режиму воєнного стану, він неоднозначно був сприйнятий. З одного боку, звичайно, важливо нашим західним партнерам бачити, що ми готові воювати, але з іншого боку, вони оцими своїми заявами, наприклад, заява Державного департаменту Майка Помпео про те, що він оцінив, позитивно оцінює кроки України по деескалації протистояння, тобто вони фіксують те, що з одного боку, так, ми розуміємо, що вам треба самообороняти, але з іншого боку, ведіть себе так, щоб не дати Росії офіційний привід, скажімо, звинуватити вас в ескалації ситуації, дати їй привід почати велику агресію. Деякі експерти вважають, що Російська Федерація, зокрема, і таким чином підвищує ставки напередодні зустрічі Трампа з Путіним. За що торгуватиметься Російська Федерація цього разу? І чи буде українське питання елементом цих торгів? Ну, я б не прив'язувався до зустрічі в Аргентині, оскільки першим питанням, яке буде на порядку денному, якщо зустріч відбудеться, оскільки остання заява Дональда Трампа в інтерв'ю Washington Post. Під певний сумнів. Під сумнів, абсолютно. Перше питання номер один, яке б обговорювалося, якщо зустріч таки відбудеться, це все-таки криза контролю над озброєннями. Відповідно, режими контролю над озброєнням, тобто угода РСМД, угода СНО-3. Я сумніваюся, насправді, що Україна, якби навіть не було цього інциденту в Керченській протоці, вона не те, що серйозно обговорювалася, був би якийсь прогрес. Тобто майданчик Путін-Трамп, відповідно, рівень Путін-Трамп, це далеко не той рівень, відповідно, де насправді вирішуватимуться всі протиріччя. Тобто очікувати можна вирішення саме от ця зустріч, яка пройде в Буенос-Айресі, там вони сядуть і все вирішить. Відповідно, для цього Росія проводила складну ситуацію. Ні, до цього прив'язуватись не треба, прив'язуватися треба до одного, що росіяни вирішили використати цей переход, другий переход, який був, перший був в кінці вересня, відповідно, суд на Донбасу Карець, другий переход, вони вирішили використати для того, щоб показати, що вони контролюють ситуацію, скажімо так, показати всю безпомічність України в кінці кінців. Я думаю, це, в першу чергу, стояло, а не розрахунки зустрічі Путін-Трамп. Навпаки, вони своїми діями поставили під сумнів саму цю зустріч. Пане Миколо, а дії України з перекиданням кораблів з Одеси до Маріуполя можна вважати провокативними? Адже можна було передбачити, що Російська Федерація буде реагувати? Ні, провокативними були виключно дії Російської Федерації. Дії України були виключно в рамках міжнародного права, в рамках наших двосторонніх домовленостей, відповідно, і ми діяли, наскільки можна зрозуміти, в цьому порядку. Тобто ми нічого не зробили, щоб дало насправді Російській Федерації говорити, що це була провокація. Провокації були з її боку, навіть до підходу до Керченської протоки. Оскільки треба розуміти, що судно Дон, яке наш таран Яника Пу, буксир таранило, відповідно, це відбулося на підході до Керченської протоки. Навіть ще ми не були там, відповідно, а вже вони чітко робили певні провокації, фактично, можливо, спонукали Україну до масового застосування сили, щоб створити собі прецедент, можливо, навіть на знищення. Оце, до речі, був би найгірший варіант, уявіть собі, що застосовується сила, українці відповідають, і тут або гелікоптери К-52, які були підняті, або штурмовики Су-25, вони просто знищують усе. Відповідно, і тоді Росія каже, а ви знаєте, вони ж застосовували силу, вони нам дали можливість. Тобто це ще не найгірший, насправді, розвиток подій. Так, це трагічний розвиток подій, такий ескалація, відповідно, але ні, Україна, вона діяла виключно в рамках своїх зобов'язань, розглядати це як ескалацію чи провокацію з нашого боку абсолютно нераціонально. Це схоже на російську пропаганду. Єдине, що залишається відкритим, це наскільки серйозно наше керівництво, коли відправляло військових моряків, воно оцінювало ризики. Тобто, можливо, вони спиралися на те, що Донбас і Корець пройшли спокійно, то і на цей раз пройдуть спокійно. А росіяни, можливо, змінили свою калькуляцію. Вони зрозуміли, що Донбас і Корець пройшли без проблем. Тобто це така медійна перемога була для України. Зараз ми, хлопці, вам покажемо насправді, хто тут контролює, що відбувається. Ми не дамо вам тепер медійної перемоги як такої. Відповідно, тому ні, я б не розглядав це як провокацію, але звичайно відкрите питання, наскільки серйозно оцінювали відповідні ризики, і чому, наприклад, не почали виводити кораблі раніше, відповідно, після першої провокації, коли Дон про таранив Яника Пу, відповідно, йшов на таран. Чому тоді не повернули? Тоді ще наші судна в Керченську протоку не зайшли. Скажіть, після цього останнього випадку, про який ми говоримо, Азовське море вже є фактично захопленим Російською Федерацією? Я б не робив би такий висновок. Так, вони контролюють ситуацію значною мірою, але поки що вони пропускають наші судна. З проблемами великими вони пропускають. Вони не можуть піти на постійне блокування. Тобто вони, дивіться, сухогрузом цим заблокували Керченський міст, далі вони його відтягнули і все, і далі кораблі пропускають після певних перевірок, наскільки я розумію. Тому що їм заблокувати це звичайно, це вже буде відкрита їхня провокація. Відповідно, і тут уже без прив'язки до українських дій, зараз заблокувати, звичайно, створити для України умови негативні
повинні погіршити ситуацію в Приазов'ї економічну, в першу чергу соціально-економічну. Але це буде значний крок ескалації. Тут вже не можна буде на Україну кинути і сказати, а ви знаєте, це вони перші почали, тому що зараз така неоднозначна ситуація виходить, що деякі наші партнери говорять, ми не прийматимемо рішення ті чи інші, поки ми не чітко не зрозуміємо алгоритм, як це все відбувалось. Тобто зараз Росія ще має можливість там поняти на Україну, відповідно, наскільки ці їхні претензії виправдані, це інше питання. Але коли вони просто самі без жодних дій української сторони заблокують Керченський міст, відповідно, Керченську протоку, поставлячи якийсь суховантаж, відповідно, це буде звичайна ескалація. Тут все світове співтовариство буде звинувачувати їх, і тут відкриється простір для зовсім інших кроків, в першу чергу, з боку наших західних партнерів. Чи є сьогодні можливості України відновлювати свою присутність, зокрема, військову в Азовському морі? І чи відповідають на ці питання режим воєнного стану? На жаль, наші поки що можливості обмежені, відповідно, оскільки, як ми побачили, морським шляхом переводити є певні ризики, а далеко не всі кораблі, ну добре, можна ще 2 МБАКи перевести сухопутним чином, які перші 2 з'явилися, а інші кораблі, це питання відкрите, чи можна їх буде доставити, відповідно. І в кінці кінців основна проблема, це, звичайно, наш слабкий потенціал, значною мірою, який навіть не вирішиться, навіть якщо зараз кинути додаткові ресурси. Ну, створення одного корабля, навіть тонажністю там, як, такої, як МБАК 50-55 тонн, це не місяці, не 2. Тобто навіть якщо зараз закласти декілька кораблів умовно, що зрозуміло, що потребує додаткових ресурсів, яких, як я розумію, ніхто не виділив, ми їх отримаємо через певний час, відповідно. Єдине, що можна було б зробити, наприклад, є британський досвід, так званий реєстр цивільних суден, які можуть використовуватись для військових цілей. В Україні є купа приватних там суден, яхт навіть, умовно кажучи, які гіпотетично держава в випадку необхідності повинна б реєструвати, який їх потенціал знати, і навіть для фіксування присутності. Мова йде просто про банальне фіксування присутності на морі. Ми не говоримо про якісь серйозні воєнні дії, там обміни ракетним ударом. Для того, щоб фіксувати присутність, звичайно, такі кораблі були б гарними. Хоча зрозуміло, що вони не можуть бути повноцінними військовими одиницями, відповідно. Пане Микола, скажіть, будь ласка, воєнний стан і мінський процес одне з іншим як? Я не думаю, що вони зв'язані. Росіяни чітко говорять, що вони далі прихильні мінському процесу, тобто вони готові до переговорів. Зрозуміло, що ніякого прогресу не буде. Українська сторона говорить, що вона далі готова вести переговори, ніяким чином це не позначиться. Тобто я не думаю, що це позначиться. Єдине, що позначилось, це сили в районі операції Об'єднаних сил. Вони були теж приведені в підвищену готовність, тобто вони готові в випадку чого протидіяти будь-яким провокаціям, будь-якій ескалації. Тобто це єдине, що змінилося, скажімо так. Ще в більшій бойовій готовності, хоча насправді ці сили і так перебувають на передовій. Я думаю, вони і так постійно готові. В випадку чого задіяти всі наявні ресурси. Тобто ні, я не думаю, що це яким чином позначиться. І якось негативно, хоча зрозуміло, що і прогресу ніякого очікувати теж не варто. Скажіть, ви говорили, зокрема, про ресурси, ресурсне забезпечення режиму воєнного стану. Воно потрібне чи ні? Чи має бути якийсь перерозподіл державних видатків? Тут є одна проблема. Звичайно, треба більше ресурсів, скажімо так. Особливо, якщо подивимося на бюджет 2019 року, там на військову техніку виділили порівняно з цим бюджетом лише більше на 600 мільйонів гривень. Тобто цього мало. А в доларовому еквіваленті це навіть менше, відповідно. Всі кошти, які були вільні, наявні, додаткові, були спрямовані на зарплати. Тобто на збільшення зарплат, на покращення умов служби. І, звичайно, доцільно ставити питання. Але тут є інша проблема. Без росту української економіки, якщо ми зараз почнемо збільшувати наші воєнні видатки, ті ж видатки на техніку, ми можемо підірвати бюджет, розбалансувати бюджет, і тоді перше, вибачте, ми втратимо допомогу навіть МВФ, де чітко дефіцит бюджету повинен бути в рамках. Тому поки що ми змушені діяти в тих рамках, які є, спираючись в тому числі на міжнародну технічну допомогу. До речі, цей інцидент – це гарна нагода для України поставити питання ребром про надання потужного пакету матеріально-технічної допомоги виключно для посилення нашої обороноздатності на морі, без прив'язки до свого долу, тому що вся допомога, яка надавалася, або значною мірою, ну, відсотків 95, що надавалася, це для суші, відповідно, не для морських умов. Тобто зараз це гарна відповідна нагода для того, щоб поставити так питання ребром, скажімо, і актуальність цього питання, цієї необхідності, вона чітко показана подіями, які не лише відбулися в Керченській протоці в неділю, але й загалом те, що відбувається останній рік між Україною і Російською Федерацією на морі в Керченській протоці, відповідно. Чого нам очікувати далі, якщо воєнний стан, введений в Україні, був неочікуваним для Російської Федерації, як говорять багато експертів, і що головний розрахунок був на майбутні вибори, як діятиме далі Російська Федерація? Чи можна це спрогнозувати? Ну, спрогнозувати важко, тому що Російська Федерація діє дуже часто нераціонально, відповідно. Тому насправді важко. Все, що від нас залежить, тобто посилення боєздатності, яке відбувається, воно відбувається. Тобто бачимо стрільби, які були комплексів протиповітряної оборони на початку листопада. Відповідно, бачили навчання «Чисте небо». Тобто те, що Україна може, вона робить. І треба розуміти одне, що навіть якщо режим воєнного стану скасують, ми все одно будемо жити.
відкрити доволі такі серйозні російські загрози з боку Російської Федерації, яка наростатиме, тому що модернізація сил продовжується, не просто продовжується, в новій програмі переозброєння наголос робиться на сухопутні сили. Якщо раніше в попередній програмі наголос робився на військово-морські сили, наприклад, то тепер на сухопутні сили, це якраз та основа, якою Росія буде діяти. Тобто тут ще один важливий момент, треба не забувати, що загрози на морі є, але все одно Росія набагато більша загроза для України на суші, відповідно. Тобто маємо бути мобілізовані і готові до будь-чого, незалежно від режиму, це абсолютно, воєнного стану, абсолютно, чи немає цього режиму, так? Ну, будемо сподіватися на краще. Я вам дуже дякую за те, що завітали до нашої студії і так докладно роз'яснили, що ж таке режим воєнного стану і чим він може, як він триватиме далі. Заступник директора Інституту світової політики Микола Білісков був гостем парламентської студії. Дякую за вашу увагу. До наступної зустрічі в ефірі.